Вітаю усіх на телеканалі «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Мене звати Юлія Ангелсур, до перекладу Оксани Фіновської. Патріотизм чи сепаратизм? Що переможе на Сході? Сьогодні про це та інше ми будемо говорити із народними депутатами України. Знайомтесь, Євген Єгор Фірсов, народний депутат, член Комітету Верховної Ради з питань європейської інтеграції. Здравствуйте. Вітаю. І Геннадій Ткачук, народний депутат, член Комітету правової політики та правосуддя. Вітаю. Панове, ви на Хмельниччині з робочим візитом, але ви хочете розповісти нашим телеглядачам про ситуацію на Сході, про своє бачення. Пан Єгор, ви з Донецька, ми знаємо. Скажіть, будь ласка, зараз активно обговорюють те, що путінівський проект «Новоросія» закритий. Про це вчора у своєму інтерв'ю сказав президент. Самі терористи, зокрема, так званий міністр закордонних справ, самопроголошений ДНР Олександр Кофман у інтерв'ю газеті «Вечірня Макіївка» заявив, що проект «Новоросія» закритий на невизначений термін. Проте російська армія продовжує зосереджувати війська, сотні одиниць зброї, включаючи мобільні ракетні установки, танки і артилерію. Біля кордону, про це пише Reuters. Сьогодні також ватажок так званої ДНР Олександр Захарченко заявив про свої наміри захопити ще три міста – Слов'янськ, Костянтинівку та Красноармійськ на Донеччині. То що ж відбувається? Проект закрився, бойові дії продовжуються? Значить, ну, я дуже добре усвідомлю ситуацію, тому вкратце спробую вам тут зложити фактаж. Нужно понимать, что там, может быть, проект «Новороссия» закрылся, да, но проект какой-то другой совершенно быстро мог открыться. И что сейчас по факту происходит? Естественно, Путин не планировал завоевать вот этот маленький кусочек Донецкой области. Ему нужен развал всей Украины. И нам нужно быть готовым, пока есть путинский режим в России, у нас, скажем так, будут проблемы. И к этим проблемам нужно быть готовым. То есть даже если военные действия будут прекращаться, Путин будет использовать пятую колонну русских диверсантов, политические партии, средства массовой информации, которые будут пропагандировать там, российские элементы. Но тем не менее, что происходит сейчас? Путин стремится, чтобы Украина стала федеративным государством. И на самом деле та территория, которая захвачена, она уже не стремится к отделению. Она уже говорит о том, что мы в Украине, вы, Киев, должны нам каких-то денег. И Россия стремится эту территорию загнать и всучить нам, как такого себе троянского коня. Это очень опасно, и я уверен, что и среди народных депутатов есть понимание этого процесса, и президент это понимает, и правительство, что на это ни в коем случае нельзя вестись. Что нам, если нужна эта территория, и мы за нее бы должны бороться, но только не с теми лидерами, только не с теми террористами, закрывать границу и противодействовать всеми силами России. Вы думаете, закрытие кордона допоможе? Есть же авиация еще? Я думаю, ну авиация это уже полномасштабная война. Конкретная полномасштабная война. А вы думаете, конфликт заморозится и будет так и тягнуться? Нет, я думаю, что конфликт не заморозится. Сейчас пока мы, скажем так, вынуждены были отрезать эту территорию, скажем, от себя, потому что это нездоровый организм. Мы не поставляем туда, я имею в виду украинское государство, не поставляет туда электричество и газ, поскольку ну, это наши деньги, а мы не нету оплаты за эти ресурсы. Да? И я думаю, что этот конфликт будет еще продолжаться несколько лет. Говорю открыто и откровенно, потому что я сам оттуда и честно должен это проговорить. Но, тем не менее, нам нужно быть готовым, как только наши вооруженные силы готовы к нападению, как только проведены реформа в вооруженных силах, как только будет небольшое ослабление путинского режима, нам срочным образом нужно захватывать эти территории, захватывать обратно, уничтожать террористов и бандитов, которые сейчас там руководят. А люди будут до этого готовы? Те, которые там залишились? Вы знаете, там есть разные люди, и не верьте тому, кто скажет вам, что там живут все сепаратисты. Это неправда, я это знаю, как никто другой. Очень много людей вы можете сейчас увидеть в Краматорске, в Мариуполе, Красноармейске, многотысячные патриотические митинги, которые люди выходят и считают, что Донбасс это Украина. Многие очень во второй и третий цикл мобилизации из Донецкой области взяли автомат в руки и пошли защищать свою территорию. Поэтому я считаю, что большинство людей поддержат. Другое дело, что, ну, естественно, есть какие-то тонкости. Я вот и во Львове был вчера, спрашивал, какой процент поддерживает там русскую идею. И там есть такие люди. Другое дело,
дело, что их там не 30%, 1%. Но, тем не менее, они же как-то живут, и мы как-то будем жить. Скажіть, будь ласка, але ці люди, от маріупольці, наприклад, вони вже стали патріотично налаштовані після того, як побачили, да. що ж робиться на да. тих окупованих да. землях. 100% с вами согласен. Если мы возьмем Краматорск, Славянск, Мариуполь, это те территории, ну, извините, грубое слово, но где была вот эта вот такая террористическая зараза, и от которой украинское государство очистило эту территорию, то социология показывает, что на этих территориях люди, большая часть, поддерживают единую независимую Украину. Да, у некоторых людей есть, скажем так, свое мнение по этому. Они говорят, там, что Украина должна быть там, 10%. Те, кто за Украину, говорит, что Украина должна быть федеративной, или там должны быть какие-то добрососедские отношения с Россией. Но подавляющее большинство хочет видеть Донбасс в составе Украины. И это очень важно психологически осознавать. Скажите, пожалуйста, от я запитую всех переселенцев, ну, можливо, и сами донбассцы винні у тому, что они пустили до себя агрессора? Естественно. И я это говорю везде, всем, и приезжаю в Донбасс в первую очередь, веду об этом речь. Поймите, что сейчас люди, сейчас мы вынуждены воевать танками и градами. Ровно год назад мы еще воевали автоматами. Но был период март и апрель прошлого года, где люди воевали только камнями и палками, да? И где Донецк ждал донецких врачей на площадях, донецких учителей, донецких шахтеров, чтобы выйти в 50, 100, а то и 150 тысяч и сказать, что Донбасс это Украина, и мы будем защищать свою территорию, во что бы то ни стало. Мы захватим областную государственную администрацию, повесим на ней государственный украинский флаг, и никто с этим триколором не войдет в это помещение. И ну, мы провалили свой момент, да, лидеры, которые там были, ну, которых... Может, у нас замало было? Народ... Не, естественно, такие лица были, да, около 3-4-5 тысяч, но это было подавляющим в большинстве такие молодые люди, как я в то время возглавлял самооборону этого Майдана, нас тогда было около 60 людей, но тем не менее, лидеры централизованно, те, кто возглавлял там партию регионов, вот эти предатели, да, они не поддержали эту идею, и в то время общество раскололось и было дезориентировано. Но ответственность, каждый дончанин должен осознать, что ответственность за то, что происходит сейчас на их территории, в первую очередь, не на государстве, не на там, не на ком-то другом, только на них, в первую очередь. Я, ну, в моем понимании, некоторые это, к счастью, начинают понимать, но со многими еще нужно, конечно, работать. Ну, конечно, держава не винна, але, ну, які телеканали дивились на Донбасі? Ну, люди так розповідали мені, що переважно російські телеканали. Там не впроваджувалась культура, традиція українська. Тобто люди росли, в принципі, не розуміючи, що вони українці. В цілому, ну, ви поймите, государство в этом отношении вторично. Как ни крути, но тем не менее, и ситуация с Януковичем это показала, что не все решает тот человек, который сидит, грубо говоря, на троне и управляет. Поэтому, естественно, государство в какой-то степени тоже есть вина о том, что люди воздействовались, велись на вот эту путинскую пропаганду. И в Донецкой области никогда не было печатного, независимого, подчеркиваю, независимого печатного издания. Все было или в руках местной власти, которая была в руках партии регионов, или в руках местных, как бы так, бизнес-элиты, которая тоже была в партии регионов. А сейчас, вот в сию секунду, если вы приедете в Донецкую область и зайдете в газетный киоск, газет нет вообще. Потому что местные все позакрывались, а все украинские, там, ну, грубо говоря, «Зеркало недели», какие-то журналы до Донецка не доставляются, потому что это, ну, нерентабельно, скажем так, до Мариуполя довести эти газеты. Поэтому в этом отношении есть сложности. Хорошо, что сейчас начинает свою работу, хоть и с пробуксовками, Министерство информации, чтобы как-то раздавать листовки. И мы там коллегами из группы «Удар» постоянно приходим в правительство и контролируем этот вопрос, чтобы каким-то образом работать с населением, чтобы оно менялось. Потому что нам всем во Львове, в Закарпатье, в Хмельницком нужно понять, пока у нас там, в Донецкой области, проблема и пробоина в нашем корабле, лихорадить от этого будет всю страну. Нельзя вот так вот сказать, да, это ваша Донецкая, это вы решаете сами, а мы здесь будем жить. Не получится так, поэтому, к сожалению, совместными усилиями надо решать этот вопрос. Пане Геннадію, скажіть, будь ласка, зараз, ну, лихорадить, як сказав пан Єгор, ну, мабуть, всю Україну через тарифи, через мізерні зарплати. Ну, скільки ще має продовжуватись така ситуація, коли вже люди відчують, що жити стало трошки краще? І чи на часі були реформи, які ми пообіцяли провести МВФ? Ну, я скажу декілька тез. Перше, те, що
у Путіна, якщо починати закінчувати думку мого колеги, у Путіна є хвороблива уява про поновлення руського міра чи до Радянського Союзу, чи як воно буде називати, того простору, який був. Він не може змиритися з думкою, що більшість держав РСР стали незалежними, і вони, він планує так само з Казахстаном, ви бачите, так само він підкоряє, ну, принаймні, фактично хоче Білорусію, зараз там батька Лукашенка чинить спротив. От, і це саме стосується і нас. Ми чітко заявили, у нас більшість населення хоче йти в Європу, ми бачили цю проблему, ми знаємо, як там люди живуть, ми знаємо, що ми хочемо і куди ми прагнемо, тих стандартів, тих доріг, того обслуговування, тих зарплат, тих пенсій і так далі. Але коли люди відчують себе українцями, хоча б? Я хочу сказати, але, а от проблема в тому, що більшість людей з Донецька, принаймні, там 5% були за кордоном, вони були лише в Росії, і вони не можуть порівнювати. Якщо ми бачимо, скажімо, Закарпаття чи Львів, ну, там, чи Прикарпаття, чи інший регіон, вашу Хмельниччину, тут люди вільно пересуваються за кордон, ну, принаймні половина, 50% було, і розуміють, і переказують людям, як там живуть і чого ми прагнемо. Там такого немає, там телебачення дурманить, Путін фінансує цих терористів, відмовляється навіть від тих своїх солдатів, від тих людей, які, ну, загинули або які взяти у полон. Ви бачили, нещодавно, вчора було прийнято рішення Путіним про те, що засекретити інформацію, скільки взагалі людей, де як воює. Тобто все робиться для того, щоб підтримувати нестабільність нашої держави. І йому вигідно давати нам умови. Їхня умова дуже проста. Конфедерація або федералізація нашої держави, а це для нас шлях в нікуди. І позаблоковий статус або приєднання до Митного Союзу. Все дуже просто. От тому ми вибрали свій шлях, нам важко, але нам треба йти. Оскільки ця війна йде, і нам дуже важко, ну, скажімо, це великі шалені кошти йдуть на війну. Скільки, наприклад, на день? Ну, і по різним оцінкам, від 70 до 100 мільйонів гривень щоденно виходить на затрат на операцію АТО чи військові дії. От. Друга ситуація стосовно тарифів. Безумовно, на вимогу МВФ, коли у нас була серйозна скрута, коли нам майже Путін перекривав газовий вентиль, ви запам'ятаєте цю історію, і оголосив, що газу взагалі не буде постачати без предоплати, МВФ надавала нам кредит. Але оскільки, треба чітко казати, МВФ не благодійна організація, вони надавали нам кредит під маленькі там 4-3%, 3-4%, але вони давали кредит з перспективою, що ми розрахуємося. І тоді вони виставили умову, які мають бути ціни на проїзд і так далі. На той час, коли ми мали отримати 17 мільярдів, і коли Верховна Рада підтримала цей, скажімо, кредит, і ці тарифи фактично, да, створивши коаліцію, а коаліція делегувала представників в уряд, а уряд приймав рішення. На той час це було вигідно. Іншого шляху просто не було. Ми не змогли, нам не було чим воювати. Оскільки, я наголошую, всі, які багато дуже говорять про війну, а війну і так і далі, волонтери допомагають купувати озброєння, каски, жилети. Я вже не кажу там про продукти харчування, про інші речі, ну, теплі речі там, да? От я пишаюсь тим, що нас там в школі плетуть московичні сітки діти. Тобто патріотизм сьогодні з'явився, і ми бачимо дуже багато волонтерів. Але держава має забезпечувати певний, да, там, волонтери не куплять гради. А наші, ну, союзники, які нас підтримують, які тиснуть на Росію, вони не поспішають нам давати летальну зброю. Більше року ця проблема точиться, вони нам дають. Максимум, що вони можуть допомогти нам, вони вважаються касками і бронежилетами. Ну, останній раз нам американці дали там бронетехніку, дякувати Богу. А всі інші, нас же все було розвалено. Янукович свідомо відстрочував цю проблему. У нас же Лебедєв і Саламатін, це чисто громадяни Росії, очолювали збройні сили. Це ми розуміємо. Тобто людям потрібно терпіти, поки війна йде, розуміємо, а вона що нам буде треба це. Тепер ми говоримо про тарифи. Сьогодні дуже конфлікт. Стало модно піаритись на тарифах. І навіть ті політичні сили, які входять до складу коаліції, які голосували за ці тарифи, сьогодні шалено їх критикують. Бо дійсно люди отримують платіжку, не маючи зарплати, а то й взагалі роботи, платити такі кошти, вони просто не в змозі. Я вважаю, що тарифи мають бути переглянуті, і вже створена спеціальна комісія. Є підстави, є можливості зменшити ці тарифи. Тому на той час, коли приймалось, ну, скажімо, рішення, я думаю, що воно було невиважене, тепер треба переглядати ці тарифи.
Тобто є надія, так? Да, стосовно заробітних плат. Є надія, у нас сьогодні є профіцит бюджету, да? Тобто ми, ну, скажімо, завдяки, ну, стрибку долара, завдяки там іншим надходженням, допомогою. От ми чуємо, вчора нам Канада допомагає 40 мільйонів доларів, там інші країни, розуміючи скрутну, і розуміючи, що за нами піде зразу Прибалтіка, зразу Путін піде на Польщу, вони нам допомагають і вони надають нам якісь кошти. А нам чітко треба усвідомити, як казав от Ігор, що це наша справа, це наше домашнє завдання. І ми маємо робити реформи. А висновок дуже простий. Уряд от коаліції пропрацював вже приблизно 4 місяці. Є міністри, які працювали, з моєї точки зору, вже більше року. Це Міністерство юстиції, це Міністерство МВД, де, ну, ніякого ні покращення, ні поліпшення, ні кадрових немає. І тому я думаю, що наше завдання коаліції мужньо визнати, що ці міністри не впоралися з роботою, подякувати їм за плідну працю, якщо там не було складів корупції, і хай вони йдуть займатися чимось іншим, якщо вони не можуть реформувати ту галузь. Все дуже просто. А то нам розповідати байки, що завтра буде реформа і завтра буде краще, ну так можна і не дочекатися. Но у нас хоч одна реформа вдалась? Ну, у нас сьогодні буде серйозна дуже реформа по децентралізації. Це дуже серйозно, це конституційні зміни будуть. Друга – це по виборчому законодавству, це, ну, те, що, скажімо, я маю там певне відношення, по виборчому законодавству. А деякі реформи, там МВД, вона повністю провалена, ну, скажімо, від того, що пан Аваков, з моєї точки зору, подає в ефір, якого кольору будуть патрульні машини, там, да, більше жовтого чи більше блакитного, я думаю, що це патрульна служба кращою не стане. Я думаю, нам треба серйозно боротися з корупцією, нам треба серйозно, суттєво просувати люстрацію, а ми бачимо, що я думаю, що ви ж самі на вашій хмельницькій землі бачите, що ті самі чиновники, які працювали при Януковичі, які грабували народ, які знущалися над людьми, вони на сьогоднішній день переведені або в іншу якусь галузь, та, або переведені в інший район. І далі вони керують. І в той час ми кажемо, що у нас безробіття. Ні, треба їх всіх відсторонити. Те саме стосується і суддівського корпусу. Тих людей, які, ну, ми знаємо, приймали незаконні рішення. Довіра до суддівського корпусу, а це мій профільний комітет, да, я цим займаюся професіонально, довіра менше 4%. Про що ми говоримо? Про те, що люди не довіряють судам. Що треба робити? І це обурює суспільство. Обурює суспільство, що немає. Ви в Києві не боїтесь, тому нам що треба... це все підбурює суспільство і зараз не якось розмова про патріотизм? Розумієте, якщо ми не почнемо робити самі висновки, то п'ята колона, путінська пропаганда, там, комуністи, бувші регіонали і всі інші, які були при владі 20 років, вони скористаються цим. І в нас був такий приклад. Коли я прийшов Ющенко в 2004 році, ми всі це пам'ятаємо, потім він не зміг нічого довести, ні бандитам тюрми, ні ці руки не крали, бо крав так, як і всі інші. І врешті-решт повернувся Янукович. Люди бажали, що прийде сильний лідер, наведе лад. Пройшло певний час, зрозуміли, що знову помилилися, і ми не можемо дозволити собі такі помилки. Сьогодні за нами стоїть не просто, ми боронимо не тільки суверенітет України, я хочу довести, а й Європи. І ми маємо вимагати від Європи і реструктуризації цих боргів. До речі, ми прийняли законопроект нещодавно в Раді, на тому тижні, про те, що ми забороняємо і даємо право не виплачувати зобов'язання Януковича, а це більше 40 мільярдів, по зовнішнім боргам. Хай вони подаються до нас в суд, хай вони говорять, те, що брав Янукович, він там в Росії, десь в Ростові, хай він не платить. Нема чого населенню України за нього платити гроші тим міжнародним, хто давав йому кредит. А, до речі, Росія теж давала 3 мільярди, ви пам'ятаєте. А, до речі, хто може Януковича знайти? Чи займаються цим питанням? Я не можу сказати, напевно, це секретна інформація, нам про це невідомо, але те, що нам треба реформувати службу, робити якусь службу на кшталт там Масада, да, що має бути якийсь спеціальний підрозділ, який виловлює злочинців і доставляє їх на Україну або знешкоджує їх там, це обов'язково, це державна безпека. Але ж Янукович, він же не просто сидить. В нього там Захарченко, Янукович і вся ця камарілія, ці покидьки, які гнобили Україну і розкрадали її, а ми знаємо, що вони літаками гроші вивозили. І це сьогодні лягає тягарем на Україну. Я думаю, що все ж таки нам спишуть певну частину кредитів. Частину ми просто не будемо повертати тих, що які брав Янукович. А далі треба реформувати країну.
Зрозуміло, дякую. І, пане Ігоре, хочеться повернутися до Донецька, оскільки ви там народились, жили. Ви спілкуєтесь зараз із тими людьми, які там залишились? Серед ваших родичів, знайомих, близьких є люди, які воюють проти України зараз? Звісно, і, ну, к большому сожалению, в моей семье даже случилось несчастье. Два двоюродных моих брата, они находятся на той стороне. Но я хочу сказать о том, что, по сути, приверженцев идеи русского мира на той территории нет. Там есть просто банальные бандиты, которым платят деньги, которые взяли в руки автомат, которые почувствовали себя кем-то, потому что до этого они были там парковщиками, мойщиками там, и так далее, и так далее. И они сейчас, по сути, занимаются бандитизмом, совершая особо тяжкие преступления. Оправдание этому, будь то родственники, не родственники, еще какие-то, нет. И как ни крути, этих людей нужно выбивать оттуда. Если они оттуда не выбьются, их просто нужно уничтожать. А ви от були, коли були в Донецьку, і які настрої зараз там панують? Чи люди бояться вийти на вулицю і вигнати тих окупантів? Останній раз я був в Донецьку рівно рік назад, після того, як обстріляли мій дом із вогнестрільного оружия, велика перестрілка була, іменно в Донецьку я не заїжджав, я не можу зараз заїхати, тому що я, скажімо, в перших списках на розстріл, тому це... сделать практически невозможно. Ну как, заехать можно, но выехать уже не выйдет. Выехать не выйдет, не удастся. Але настрій, ви, напевно, спілкуєтесь все одно по телефону. Що люди говорять? Чи бояться вони? Сейчас вот о чем я говорил, ситуацию мы, как гражданское население, упустили, когда все было в наших руках. Мы могли исправить ситуацию. Сейчас у людей никто не спрашивает, люди живут, скажем, в тоталитарном обществе. Если ты вышел с каким-то особым мнением или желто-голубой какой-нибудь ленточкой, тебя побьют, посадят в подвал, а может даже и убьют. Поэтому, конечно, гражданское общество лишилось этой возможности в свое время как-то повлиять на ситуацию. И сейчас очень сложно дать даже оценку мнению людей. Но хочу сказать о том, что из тех, кого я знаю, потому что у меня много людей, я 25 лет прожил в городе Донецке непосредственно, общаюсь, естественно, со многими. Там осталось очень много меняемых, адекватных людей, подчеркиваю, которые хотят жить в Украине, которые хотят что-то делать, которые даже не несмотря на то, что они в Донецке, как бы на той территории, стараются помочь и нашей армии, и занимаются и волонтерством, да, там на свой страх и риск, но тем не менее, такие люди есть, и они не то, чтобы там их единицы, таких людей очень-очень много. А эти люди не вважают себя залишенными державою? Ну, я думаю, что в данном случае нужно понимать, вот тот, кто патриотически настроен, нужно задавать себе больше вопрос, не что для меня сделало государство, а не что для меня сделала Украина, а что я сделал для Украины. Поэтому действительно такие люди есть, и я думаю, вот первый признак такого патриотизма, это именно эта позиция, что сейчас, ну, действительно нам сложно. Мы противостоим огромной стране и воюем в разных весовых категориях. Да, мы смогли на себя, скажем так, в свой такой клуб создать антипутинскую коалицию мировую, где на нашей стороне Германия, Англия, Польша, там, и по сути весь цивилизованный мир. В дипломатичном плане. Да, ну в дипломатичном плане, да, к сожалению, пока не в военном. Да, но это все равно очень, очень большой шаг. Но я возвращаясь к населению, я думаю, что патриотично настроенные люди, я знаю их настроение, которые там остались, они все-таки понимают ситуацию, в которой находится Украина, они понимают, что государство, находясь в сложных обстоятельствах, не может им вот так вот дать и жилье, и работу сразу там, и так далее, и так далее. Тобто вони тільки чекають того моменту, коли ослабнуть путінівські війська і коли Україна зможе їх підтримати. Ви впевнені, що тоді той відсоток, який залишився, все-таки погодиться бути українцями? Смотрите, до этого ж ми как-то жили, да, і освободили Краматорск, освободили Маріуполь, там же ви не видите каких-то бунтів, там каких-то терактів, ну що їх там нет. Там от, що дійсно там є, це просто нужно вирізати эту бандитскую ракову опухоль. Как только ми її ліквідируємо, не будет никаких вопросов, там Донецк себе мирно жил спокойно, да, там выбрал, может, голосовал не за того, кого надо, но тем не менее
там никогда не было, скажем так, мракобесов, которые хоть бегали с автоматами и забирали там какое-то имущество. Поэтому бандитов нужно уничтожать, с населением, да, так или иначе нужно работать, но отдавать себе отчет, что есть определенная часть населения, которая мыслит патриотично даже в тих условиях. Скажіть, будь ласка, Фатнова, як ви ставитесь до того, що Росія вкотре говорить, що її військ там немає? От якраз актуальна тема про ГРУшників Олександра Олександрова і Євгена Єрофєєва. Росія їх залишила? Ну, ви знаєте, кожен день у нас, скажімо так, швидко сформувалися вооружені сили. У нас зараз, я думаю, що сформується одна з лучших армій Європи, а може навіть в майбутньому одна з лучших армій мира. И спецслужбы в этом отношении, служба безопасности Украины в этом отношении тоже работает на 5 с плюсом. Каждый день, я думаю, если кто-то там читает «Украинскую правду», «Цензорнет», каждый день СБУ ловит диверсантов, ловит бандитов, которые работают в Харькове, в Одессе, там, в приграничных территориях и так далее. Это очень хорошо, это показательный момент, это такой индикатор, что наша служба безопасности сейчас может защитить Украину от разного рода диверсий. Что можно делать? Можно больше ловить этих людей, записывать, скажем так, их, ну, людей-то, если можно их так назвать, людьми, да, записывать их комментарии. Я думаю, что в отношении ГРУшников там уже есть очень серьезный видеоматериал, и должно провестись очень серьезное расследование. Мы должны это расследование показать всему миру, да. Потому что эти ГРУшники каким-то образом туда попали, их кто-то одел, обул, вручил им оружие, дал им приказ и так далее, и так далее. То есть проследить эту цепочку очень важно, и это одно из супер доказательств, которое нужно демонстрировать мировому сообществу в отношении того, что именно российские войска воюют в первую очередь на территории Украины. Я хочу додати стосовно цього, що ведеться дуже серйозна робота Генеральної прокуратури по збору доказів стосовно всіх тих порушень, які робиться зі сторони Росії і з інших, скажімо, ну, тих джерел, які сьогодні заявляють, що вони не причетні. Там вже, ну, дуже серйозна доказова база, і ми це розглядаємо для того, що як тільки ми, ну, скажімо, наведе стане менш спокій, і ми зможемо звернутися до міжнародного суду, до міжнародного трибуналу про відшкодування перших компенсацій витрат, яка нам має надати Російська Федерація, а це не просто сказати, що ми кажемо, от вони там присутні, а вони кажуть, а ми там не присутні. Треба зібрати повністю доказову базу. І цим сьогодні займається, до речі, наш комітет теж долучений до цього. Стосовно інших, для того, щоб ми не тільки, але й кримінальна відповідальність була за тими, хто займався геноцидом людей, які знищив людей, які вбивав людей, тими терористами. Тому це чітко має бути. Людина має знати, будь-який терорист, який сьогодні там є, будь-яка влада російська, вона має бути знати одне чітко, що зло буде покарано, і воно буде незворотнє, незалежно, це буде через рік, через три чи через п'ять. Все одно управа на всіх них знайдеться. Ви ж бачите, що все більше тяжче і тяжче Росії, ну, вони вже йдуть на певні поступки. До речі, вчора Царьов заявив про те, що вони не визнають проєкт Новоросії, як вони мають бути в складі України. Да? Цей Олег Царьов, який, ну, ще один покидьок проросійський, який отримував завжди гроші, скажімо, з Кремля, будучи депутатом від регіонів. От. А тепер він заявляє зовсім інше, що вони не проти України, що, ну, там мають бути інші, що мають закони. І Верховна Рада, і надати, і наш президент пішли на те, що ми проголосували за особливий статус Донбасу. Що, будь ласка, ми готові провести місцеві вибори там. На рівні зі всіма. Але за умови того, що там не буде озброєних людей, за умови того, що там не буде терористів, вибирайте собі владу. Якщо ви хочете, обирайте. Ми готові виплачувати людям пенсії по українським законам, українським українцям. Але ви в складі України, по Україні.